Прогноз погоди на п'ятницю, 18 серпня. Схід сонця 5 година 52 хвилини. Захід 19 година 59 хвилин. Місяць у раку, 26-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – плюс 9,5 в Миколаєві був зафіксований у 1977 році, а найвищий – плюс 37,5 у 2008 році. За повідомленнями Миколаївського гідрометеоцентру, 18 серпня 2017 року в Миколаєві та області очікується суха, жарка погода. Вітер північно-східний від 7 до 12 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 761 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 24%. В Миколаєві нічна температура плюс 20 градусів, а в день плюс 33 градуси. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 18, плюс 20 градусів. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 31, плюс 34 градуси.